зараз підождіть, поки... Значить, дивіться, вона включена до... Є два запобіжні кроки. Перший – це сама заглушка, і другий так би мовити, крючок блокування, який не дозволяє ці заглушки опускатися нижче потрібного поверху. Ми, коли опускаємось на потрібний поверх, те, що нам потрібно, видьоргуються ці запобіжні крючки. Давай, Сіра, вже виймаємо. Вона розкривається і блокується безпосередньо. Давайте ми тут зробимо ще ми бачимо, як мінцин, який виходить безпосередньо на квартиру. Камеру зараз подивляться. На даний час, в даному випадку, все в нас вийшло. Заблокували водовідведення боржника. Борг боржника складає 24 тисячі за водовідведення та водовідведення. На жаль, зараз по виконанню робіт буде залишене попередження про те, що, шановні, майте на увазі, вас відключать. Так, ми залишаємо повідомлення абоненту у квартирі 103 по адресу Тичини 5-1 про те, що правда каркає водоканал в зв'язку з заборгованості за послуги водопостачання та водовідведення в сумі 24 тисячі з 27.09.18 року ваша квартира відключена з системи водовідведення. Що абонент мав на увазі. Так як нам не відчиняють, ми повідомлення залишаємо в дверях.